Вітаю! Мене звати Валентина. Приїхала з прекрасного міста Фонтанів у Вінниці. Мені 33 роки. Я щаслива дружина та прекрасна мама двох чарівних донечок. У нас в сім'ї є правило трьох В – Валентина, Вероніка та Вікторія. Завжди хотіла бути прикладом для своїх донечок, прикладом краси та жіночності. Для моєї роботи це також дуже важливо, я косметолог. Закінчила Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова. Брала участь у міжнародному конгресі по косметології в Грузії. Навчалась в модельній школі «Грейс» разом зі своєю старшою донечкою. Люблю подорожувати, малювати, танцювати, а також захоплююсь петриківським розписом. Постійно розвиваюсь та веду активне соціальне життя. Я справедлива, добра, а іноді навіть занадто. І беру від життя по максимуму. Хочу побажати усім дівчатам успіху у конкурсі. Окрема подяка за запрошення на конкурс Катерині Просяніковій та національному директору Місіс Глоуб та автору премії Queen's Globe Анжеліки Костіної. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep